Колаборант збирав списки топ-посадовців з українських спецслужб та правоохоронних органів. Вони мали б стати потенційними цілями для російських окупантів. Однак планам московитів запобігла СБУ. Силовики затримали зрадника, схопили його в Одесі. Чоловіку оголосили підозру в державній зраді, а суд відправив його за ґрати на час слідства. У ході спецоперації в Одесі затримано агента російських спецслужб, який професійно володів методами конспірації. Ним виявився колишній керівник кримінальної розвідки управління боротьби з оргзлочинністю, відомо як розформоване у 2015 році УБОС МВС України. Зловмисник збирав розвідання, у тому числі і щодо керівництва Служби безпеки. Також ворожого агента цікавила закрита інформація щодо установчих даних посадовців і ветеранів МВС, результати розслідувань резонансних справ. Зібрані відомості він передавав у Москву своєму зв'язковому, кадровому співробітнику МВД РФ Сергію Єрьоміну, діяльність якого координує ФСБ. Отриману інформацію окупанти використовують для визначення потенційних цілей серед українських силовиків, проведення диверсій і спеціальних інформаційних операцій для їх дискредитації та спроб вербування.